Дитино моє, подивись, ти засинаєш у руїнах. Поглянь на мене і усміхнись. Я твоя мати, Україна. Століттями у боротьбі я твою волю здобуваю. За це горіло у вогні, за це ракети запускають. Зруйноване моє житло, розтоптані пахучі квіти. В підвалах темних у метро народжуються мої діти. Скажіть хто-небудь, де наш Бог? Чи він не бачить цього болю? Чи він не чує цих тривог? Чи вже така є моя доля? О, дочко Божа, збадьорися! Твій Бог з тобою! Подивися, він як твоє мале дитя, людським тепер живе життям. Твій Бог у мене на руках. Сьогодні тихо народився, нема корони ні вінка, він непомітним залишився. Ти в укритті родила сина під голосний сирени гул. Твій Бог з тобою, ось, дивися, у стайні в жолобі заснув. У ніч холодну від негоди, всій плач ховаєш немовля. Поглянь, цю ж нічку твого Бога зігріло подихом ягня. Придивний Бог, що народився, біді із кожним залишився, що захотів пліч-опліч з нами прийти всі сльози і всі рани. На весь світ піду війною. Хто ж бо в світі наді мною? Кажуть нині, Бог родився, але Бог один лишився. Ось він, я, і більш немає. Мені ненависть палає. Воїни, не щій до бою. Нехай не знатимуть спокою всі, хто в світі народився і мені не поклонився. Нехай кров тече дитяча, хоч за це я не віддячу. Та як не підеш за мною, попрощайся з головою. Мій володарю, цю ж мить ваш наказ і довершить. Я пішак в руках царя. Моя участь тут мала, не хотів би я вбивати. Та не маю що сказати, маю долю я таку, зате маю зарплатню. Нащо голову губити, я що можна заробити? Буду ранить і калічить, вбитих мною не полічать. Гей, ховайтеся усі, хто зустрінеться в ці дні, до наказ царя вершити. Тільки так я вмію жити. Вдячна вам, що ви зі мною, та знову чути звуки бою. Я змушена все залишати, краї далекі утікати. Йосипа, бери дитятко, сади Марію на услядко, і біжіть, та не лякайтесь, чужим краю заховайтесь. Марія, спокій закінчився, помирає хто родився, цар дітей малих вбиває, серця людського немає. Чи буває більше горе? Як у те, що в серці коле. Коли бачу я людину, що біжить у домовину, і немов зігнилу грушу несе свою безсмертну душу. Гнівнім полум'ї не бачить, що Господь за нею плаче. Діти, діти, пташенята, де ви, мої янголята? Де ваш сміх, ваш голосочок? Де донька, де мій синочок? Ви невинні, знає небо. Ви удар взяли на себе, ці маленькі дітлахи платять за чужі гріхи. Пропали душі їх, зостали за життя утрату.
прийняли за плату. Як ти, царю, поживаєш? Бачу, часу не втрачаєш. В твоєму царстві плач, ридання, добре виконав завдання. Можеш більше не повертатись і до мене не звертатись. Ти побільше мені нічого. Тепер я володар все. Блазі, що ж тепер я чую? В цьому світі я паную. Ти мені до рук віддався, коли грісі закохався. Корону ти позичив мене. Тепер за все платити треба. За свою славу тимчасову підеш у вічні окови. А тепер же, на порозі ночі, ти привідкриваєш свої очі. Бачиш плід твоєї люті, страждання, що приніс ти людям. Та пізно каятись в могилі, твоя душа шматочки гнилі. Ну не вийде так життя прожити, щоб на двох стільцях всидіти. Ти обираєш лише одного, хто буде вічно твоїм Богом. Він за ним дуже побивався. На сіденці не зіржався, з добичини зірвався. Тою обнадію. Іду шукати нову жертву, хто має душу давно мертву. Щоденно бій воду з тобою, не буде для людей спокою. Допоки ти на них чигаєш, убити способу шукаєш. Ось, Бог безмежний взяти в руки. Попри усі знання, науки, зійшов, щоб спасти людину. Хто з ним до віку не загине? Не можу бути світлі цьому. Не буде тут для мене дому. Я можу всіх звести в могилу. Та перед Богом я безсилий. Ти виграв бій, та не війну. Сюди я ще не раз верну. Допоки світ буде стояти, я буду з Богом воювати. Що робити, любаненько, коли злий є так близенько? Чи ще довго так страждати, як дітей порятувати? Так від болю світ ридає, бо людина вибирає. Гріх великий чи не дуже робить до добра байдуже. Клич своїх дітей в дорогу, приведи скоріш до Бога. Тільки разом і в молитві здобудуть перемогу в битві. Діти з півночі і сходу, не шукайте перешкоду. З центру, заходу і півдня, всі ви між собою рідні. Тож за руки ви візьміться, до Ісуса притуліться. Господи, тебе вітаю, і дари несем від себе. Я із півдня шлях тримаю, всі мої плоди для тебе. Я із центру України, в дар тобі несу турботу. Я зі сходу, і для тебе виконую всю роботу. Я із півночі, Ісусе, тебе завжди в серці ношу. Я із заходу молюся, в храми свої люд запрошу. Нас ділили, розділяли. Нас і били, і стріляли. Захотіли між собою посварити нас тобою. Ми ж історію згадали, руки знову поєднали. Коли хтось із нас страждає, інший в горі помагає. Так би ти сказав робити, щоб з тобою в славі жити. Йосифе, Марія мати, ми прийшли вас привітати. Три правителі з країни, поводирі України. Володимир князь великий, о Ісусе світлоликий, я був грішником надміру, ти вчинив велику зміну. Я пізнав тебе, хрестився і в житті перемінився. А тепер моя країна – християнська Україна. Господи, світло мого океан, тобі я кланююсь, Мазепа Іван. Як і багато наших гетьманів, люд рятував я від їхніх тиранів. Та щоб звільнитись від грішних оков, побудував я багато церков. Множились, Боже, від тебе багатство, коли я вкладав його у меценатство. Перед тобою, владика Андрей, ти дарував мені безліч ідей. Щоб моїй батьківщині служити, чи мій народ з пітьми виводити. Бравши у руки меч свій духовний, я вів людей на твій голос верховний. Хай же надалі лунає твій дзвін, кожен владика, хай чує дим. Від заснування і поміж роками ти наділяв нас поводирями. З мудрістю, святістю, з чистим сумлінням вони вершили своє служіння. Але буває, ведуть у руїну ті, хто не вміють любити країну. Чи добрі цінності мають значення для тих, хто дбає про славу і збагачення? Тому для наступних благаємо віків, даруй нам добрих керівників. Подбай, що посів та веде за собою, мали найближчі стосунки з тобою.
І ми теж співаймо, Христа прославляймо. Із Марії рожденого щиро всі благаймо. Із Марії рожденого щиро всі благаймо. Підіймайся, Україно, пора у дорогу. Поспішив колись низько рожденному Богу. Він прийшов, щоб зцілити кожну твою рану і відчути всі удари, гніву та обману. Привернись до його серця серцем зболілим. Його сльози поєднали зі слізьми твоїм. Він сьогодні дуже близько, бо тепер людина. Він під небом, дуже низько, де й твоя дитина. Не згори зі свого трону, але тут, з тобою. Він, залишивши корону, несе духовну зброю. Він сьогодні у підвалі і в метро рожденний, в серці воїна й дитини тихо утаємний. Слава Богу, він явився для дочок синами. Україно, звеселися, Бог поміж нами. Небесою ще губно граймо, царя рожденого всі восхваляймо. Вімо його! Бувайте здорові, бо ми вже йдемо, йдемо, і за коляду вам дякуємо.